Усіх вітаю, ви на каналі «Цей час». Мене звати Ангеліна Пичик. І прямо зараз разом зі мною Артем Брончуков, політолог-міжнародник. Пане Артеме, я вас вітаю, дякую, що долучилися. Добрий день, дякую, що запросили. На початку нашої розмови попрошу аудиторію бути активними. Це означає ваші коментарі, вподобайки і так само поширення цього інтерв'ю. Це нам допоможе. Пане Артеме, я хочу з вами обговорити багато тем, але насамперед запитаю у вас – стосовно перемоги Дональда Трампа на президентських виборах, як ви вважаєте, про які загальносвітові тенденції це говорить? Чому американці обрали саме Дональда Трампа президентом? Ну, насправді нічого нового, і оцю електоральну революцію, яку ми бачили і в 16-му році під час його першої перемоги над Хіларі Клінтон, і, в принципі, те, що потім було в Україні і в багатьох інших країнах, це якраз відхід від цього тренду на класичних політиків і перехід до частково популістичних ідей, частково до політики простих рішень складних питань. Плюс тут багато було таких новітніх технологій, використання таргетованої і мікротаргетованої реклами в рамках виборчої кампанії. Але, в принципі, мені здається, що це загальна історія з трансформаціями в суспільствах, які відбуваються, де контент споживається дуже швидко, де часу на те, аби якісь доносити складні і довгі конструкції, немає. І оце кліпове мислення великої кількості людей, ну, скажімо так, споживачів контенту, воно переростає в подібні результати на виборчих програмах. Ну і плюс класичним політикам дуже складно бути в тренді з сучасними історіями, новинами, змінами в суспільствах, в економіці. Ну от якщо ми там будемо говорити про тих самих демократів, то величезна кількість їхнього класичного електорату голосувала за Трампа. І це був такий протест проти класичного естеблішменту, проти якраз нерозуміння потреб реальних людей, до чого апелюють часто популісти і люди, які приходять в велику політику не з інших сфер. Тому я думаю, що цей тренд, який був в Європі, який ми бачили під час того самого тих самих виборів до Європейського парламенту, він багато в чому, скажімо так, симптоматичний в Сполучених Штатах. Звичайно, найбільше цікавить це те, яким буде Дональд Трамп для України. The Wall Street Journal із посиланням на анонімні джерела повідомило про мирний план Дональда Трампа. Так, одна із ідей передбачає те, що Україна має пообіцяти не вступати до НАТО щонайменше 20 років, а США за це продовжують надавати зброю. Також Україна та Росія нібито мали б погодитися на демілітаризовану зону в понад 1200 кілометрів. Порядок на цій території підтримуватимуть не війська Сполучених Штатів та ООН. І ось я зацитую, як сказав член команди Трампа на умовах анонімності виданню: ми не відправляємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи. Кінець цитати. Пане Артема, скажіть, будь ласка, чи дійсно розробляється, як вам здається, такий план у адміністрації, скажімо, ще не сформованій Дональда Трампа? Ну, тут якраз історія в тому, що вона дійсно не сформована, і ви на 100% правильно кажете, що є різні групи впливу, є різні команди, які знаходяться навколо новообраного президента Сполучених Штатів, і кожен з них намагається принести умовно там документ, стратегію, візію, бачення, називати можна як завгодно. Щодо Трампа, от як йому розбиратися з війною в Україні. І очевидно, що якоїсь домінуючої історії на сьогоднішній момент немає. От ми бачили багато різних заяв, контроверсійних дуже часто. Умовно, Джей Ді Венс, віцепрезидент, виходить і каже, що Україна має відмовлятися від території в обмін на мир. При цьому Майк Помпео, колишній держсекретар під час президентства попереднього Дональда Трампа, каже навпаки, що Україна отримує величезну кількість зброї, і от те, що там демократи дуже довго тягнули резину, республіканці начебто можуть змінити цей тренд негативний і поставити Путіна на місце. Тому, насправді, виходячи з реалій кампанії, в тому, що українське питання явно було не на першому місці, а більше говорили про аборти, стіну,
на кордоні з Мексикою і внутрішні економічні проблеми, то я думаю, що якогось фінального рішення чи розуміння у Дональда Трампа немає на даний момент, а є просто різні зливи для великих медіа з боку, скажімо так, зацікавлених груп, які намагаються пролізти на посади в його кабінеті. А щодо самого Трампа, я думаю, що рішення воно сформується вже або до інаугурації, або після, тому що йому треба буде витратити час, аби умовно поспілкуватися і ввійти в реальний курс справ і в контексті союзників, і в контексті України. І давайте говорити прямо, ми всі розуміємо, що буде контакт прямий в нього з Путіним. Так неофіційний, так через, можливо, посередників, але консультації пройдуть і на цьому рівні. І вже після от певних подій і з певним плином часу, тільки тоді буде сформована від Трампа позиція по тому, що дійсно буде або не буде зроблено щодо, ну скажімо так, як він артикулює, настання миру. Ну і дійсно віце-президент Джей Ді Венс, так, майбутній віце-президент, він говорив про те, що, ну, давайте так, певною мірою про заморозку війни, і про що, правда, він не уточнив, хто контролюватиме ось цю демілітаризовану зону, але казав, що поточна лінія розмежування буде збережена, що по логіці означає, що Україна не поверне собі територію, яка окупована Росією. А навіть як суто припустити, що там була б домовленість про якусь демілітаризовану зону, хто її реально може контролювати, оскільки навіть у разі якихось таких домовленостей можна ж стикнутися з багатьма технічними питаннями. Невже Росія дозволить, щоб там були, наприклад, війська ті ж Європейського Союзу, да, європейських країн? Ну, тобто, наскільки це взагалі можливо домовитись хоча б про щось? Ну, поки що, в принципі, і мови про якісь європейські війська не йде. Ми пам'ятаємо піврічної давнини заяви від Макрона, що вони там готові певні інженерні чи навчальні групи відправляти. Але якогось конкретного настрою від однієї з європейських країн по відправці миротворців ми не чули. Якщо говорити про демілітаризовану зону, то хто її має контролювати? Ну, в нас є досвід мінських домовленостей, де просто відводяться війська, і є частина сірої зони, яка контролюється Україною, і є інша частина, яка контролюється Росією або російськими підконтрольними силами. Напевно, це вони мають на увазі в цій дефініції про демілітаризовану і буферну зону. Але як воно буде насправді, очевидно, що ми зараз більше коментуємо і намагаємося аналізувати передвиборчі заяви і гасла, ніж якісь конкретні пропозиції. Тому от мені здається, тут важливіше дочекатися, в якій формі все це буде в фінальному варіанті, тому що очевидно, що одним з перших кроків з боку Трампа буде тиск як на Зеленського, так і на Путіна. Для того, аби, ну, начебто, знайти точки дотику між двома ворогуючими сторонами. І на Україну будуть, очевидно, тиснути відсутністю поставок зброї або заморозкою фінансової допомоги для того, аби, ну, скажімо так, переконати, пристати на невигідні для нашої держави умови. Але, знову ж таки, все в наших руках. Є частина дипломатії, є частина якраз і, ну, в рамках переговорного процесу є інші союзники, з ким ми можемо домовлятися. Тому як воно все буде по фіналу в результаті, на сьогоднішній момент сказати дуже складно. Тим часом Путін публічно привітав Трампа з перемогою на виборах. Відповідну заяву він зробив на засіданні політичного клубу «Валдай». Крім того, диктатор запевнив, що йому не соромно самостійно навіть зателефонувати Трампу, але він цього не робитиме, тому що західні лідери в певний момент припинили і самі дзвонити Путіну, то і він не збирається. Що означає ось це публічне вітання Дональда Трампа Путіним? І як ви думаєте, чому не було особистого вітання? Я думаю, що воно, можливо, було, але просто воно було не публічним і неофіційним. В рамках кампанії передвиборчої в Штатах Путін робив все, аби підняти ставки Трампа. І те саме інтерв'ю з Такером Карлсоном, і оця його заява спочатку, що він підтримує Байдена, потім він казав, що він підтримує Камалу Харріс. Все це було направлено на те, аби, ну, скажімо так, цією не надто складною двохходівкою дати додатковий буст для кампанії Трампа. Тому я думаю, що в Москві відкорковували шампанське, коли він переобрався, тому що вони вірять, що
от це тип поведінки, ну скажімо, доволі авторитарний з боку Дональда Трампа, допоможе Путіну простіше знайти шляхи для якогось, ну з їхньої точки зору, конструктивного діалогу для реалізації там планів Путіна чи задуму Путіна. Скажімо так, в Росії очевидно так само посміхаються і радіють, коли Трамп говорить про те, що Сполучені Штати мають припинити фінансувати НАТО, коли вони говорять, що американських військових не має бути в Європі чи де ще деінде. Оця політика ізоляції, яку продукує і яку просуває постійно новообраний президент Сполучених Штатів, це дуже подобається в Росії. Але чи зміниться ця тенденція, чи залишиться оця риторика передвиборча реально, чи стане вона реальною політикою? Все визначатимуть наступні декілька місяців, тому що ми розуміємо, що є одна справа грати на контроверсії тим, як Трамп відрізняється від Байдена чи від Камали Харріс, а зовсім інша ситуація, коли він вже буде обраним президентом Сполучених Штатів і розумітиме, що на нього так само тисне доля відповідальності за майбутнє Штатів в світі. Тому що якщо дійсно реалізовувати все те, про що він говорить, то роль у цього світового поліцейського, роль найбільшої економіки дуже швидко може просто перетворитися в попіл. І оці домінуючі позиції на геополітичній арені, які сьогодні дозволяють Штатам бути єдиною над державою, дуже швидко перехопить Китай. І тоді говорити про експансію нових економічних ринків, про американський soft power, про вплив вже не доведеться. І очевидно, що це матиме прямий вплив і на американську економіку, і в результаті слабкість, проявлена в різних точках світу, призведе до того, що рано чи пізно відбудеться військовий конфлікт. Або на Близькому Сході, де Іран давно дивиться в сторону Ізраїля, або з реальною інтервенцією з боку Китаю в Тайвань, де Сполучених Штатів є прямі зобов'язання власними військами обороняти суверенітет цих держав. Тому, знову ж таки, подивимося, якою реакція буде Трампа фінальна, і на сьогоднішній момент не зрозуміло, чи все те, що було артикульовано в рамках обіцянок, буде дійсно фактажем і реальними його кроками під час президентства. Натомість сьогодні, 8 листопада, Пісков заявив про те, що Кремль нібито як готовий обговорювати із Трампом питання України, але все ж таки не відмовляється від своїх претензій на 4 області. Ось цитата Піскова: готовність до контактів із Трампом зберігається. Вчора вона була акцентована Путіним, але конкретики немає. Готовність Росії обговорювати з Трампом врегулювання в Україні не передбачає коригування вимог у рамках мирних ініціатив Володимира Путіна, озвученого 14 червня в МЗС. Тоді Путін озвучив як вимогу, нагадаємо, да, це вимога для припинення війни, виведення Україною військ із 4 областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької області. Тут якраз питання, чи є у Трампа, бо ви сказали про те, що Трамп буде тиснути як на Україну, так і на Росію. Які у Трампа є механізми тиску саме на Путіна, щоб Путін принаймні відмовився від власне своїх таких апетитів? Величезна кількість. От те, що казав президент Зеленський під час виступу в Будапешті, що російський тіньовий флот за час повномасштабного вторгнення заробив грошей більше, ніж всі союзники разом взяті передали Україні. Плюс є санкційна політика, яка, ну скажімо м'яко, неефективна, але по факту вона недолуга, яка не має реального впливу на російську економіку. Так, вони ускладнили їм життя, але завдяки використанню там прокладок таких, як Вірменія, Казахстан, Грузія та інші треті країни, Росія цілком нормально собі справляється. Тому перший момент – це економічний, через який Сполучені Штати могли б досить ефективно тиснути на Путіна. Так, те, що він там дуже часто говорить, що їм вдалося стримати оцей санкційний тиск, це тільки через те, що недостатньо сильно закрутили гайки, як могли наші західні партнери. Тому тут вікно можливостей доволі широке. Плюс, так само, коли ми говоримо про військову компоненту, це кількість та якість зброї, яку Україні постачають. Плюс давайте не забувати про план перемоги від Зеленського. Там же одна з пропозицій – це якраз розміщення стратегічного ракетного потенціалу на території нашої держави. На сьогоднішній момент країни НАТО і
в першу чергу Білий Дім, говорять про неготовність. Але якщо натякнути Путіну в рамках цих переговорів, що якщо його позиція не буде зміщуватись там не на йоту, то очевидно і позиція Сполучених Штатів може бути переглянута по одному з цих пунктів. І це може дуже сильно вдарити і по амбіціях самого кремлівського диктатора, і по ситуації безпокої взагалом в світі. Тому величезна кількість інструментів і механізмів, якими на Путіна можна тиснути. От ви говорите про механізми, здебільшого суто в економічній площині, політичній. Ми ж пам'ятаємо, як реагував Путін, коли відбувалися речі, які йому, м'яко кажучи, не подобались. Початок Курської операції, початок контрнаступу України, голосування в Конгресі за пакет допомоги Україні і тому подібне. І що тоді відбувалося? Путін починав погрожувати ядерною зброєю, проводити якісь там ядерні навчання і в такому дусі. Хочу вас запитати, пане Артеме, якщо, наприклад, Дональд Трамп починає тиснути на Путіна ось тіма механізмами, про які ви говорите, чи є вирогідність застосування ядерної зброї? І взагалі, при Трампі, ось ця вирогідність ядерної війни, вона збільшується чи вона зменшується? Ну, треба звернутися до цього профільного сайту, який завжди вираховує, наскільки вирогідна ядерна війна. Я не готовий на даний момент сказати, тому що, знову ж таки, ядерна зброя використовувалась в людській історії рівно один раз, ну, якщо там по реальному супротивнику, під час Другої світової війни. Тому чи готовий Путін її використати, чи експресія Трампа підвищує шанси на її використання, все це зараз звучить з області конспірології. Якщо ми будемо говорити фактами, то окрім якихось там заяв, бряцанням постійної зброї, до реального використання тієї чи іншої боєголовки ще справа не доходила. Тому будемо дивитися, як розвиваються події, тому що, знову ж таки, російська агресія проти України і війна, от яка зараз в нас існує, це лише частина гібридної світової війни, яка триває. Чи переросте вона з гібридної в реальну, питання досі відкрите, і воно актуальне, як ніколи. Тому мені здається, що якраз позиції Трампа, якщо будуть реалізовані по цій ізоляції Сполучених Штатів, по невтручанню в допомогу союзникам по всьому світу, то все це в результаті призведе до великої глобальної війни, в якій безпосередню участь будуть брати і Сполучені Штати, і Китай, і союзники обидвох цих вісей. Тому в такому сценарії дійсно можливо використання ядерної зброї. Але на сьогоднішній момент там про це особливо переживати і думати, мені здається, що доволі зарано. Вистачає політичних, інших воєнних і економічних інструментів для вирішення багатьох питань. Тим часом військові Російської Федерації та Північної Кореї пішли наступ у Курській області. Про це повідомляє видання Forbes. Російські морпіхи разом з військовими КНДР йдуть у наступ 7 листопада, але зазнали втрат. Російські морські піхотинці, йдеться в повідомленні, ймовірно, за підтримки північно-корейських підкріплень, у четвер кинулися на українські позиції в Курській області. Російська 810 та бригада морської піхоти з доданими їй північними корейцями, які прибули на фронт минулого місяця, була не єдиним російським підрозділом, який контратакувало Курський виступ. Але, можливо, це було найбільш невдалою спробою. Пане Артеме, тобто ми бачимо, що Путіну важливо звільнити Курську область до початку якихось переговорів. А скажіть, якщо йому не вдасться цього зробити, яка буде доля Курської області, частини, яка контролюється українськими військами, так? Та як ми це політично можемо використати для себе? Ну, очевидно, що, я думаю, ви всі президенти розглядають цей плацдарм на Курщині як можливість для потенційного торгу по обміну територій російських на українські. І в цьому є величезна логіка, і треба, напевно, говорити, що от раптовість цієї операції і її результати одні з найуспішніших з того, що нам вдавалось проводити, якщо, ну, це, звісно, що після Харківської операції і після звільнення Херсону. Тому дійсно це підвищує переговорну позицію нашої держави в рамках, якщо такі події будуть відбуватися. От і насправді, ну, доля тут, напевно, очевидна, що Україна в будь-якому разі поверне ці території. Ми неодноразово артикулювали
позицію публічно, що нам не треба нічого з офіційно визнаних міжнародним співтовариством російських територій. Тому очевидно, що задум тут доволі простий, це якраз використати це для обміну чи здобуття якихось інших преференцій під час дискусії або напряму з росіянами, або через посередників. Але чи, знову ж таки, чи буде це визначальним фактором? Ну, напевно, що також ні, тому що вистачає інших предметів, на яких будуть фокусуватися в рамках тих чи інших перемов. Ще одне важливе повідомлення. Голова Центру протидії дезінформації пан Коваленко заявив про те, що Росія накопичує ракети та вже готова до масового обстрілу України. Так він прокоментував публікацію, яку поширюють Z-блогери, яку зранку обговорюють і в українських пабліках, про те, що, мовляв, нібито як Росія більше не завдаватиме великих ракетних ударів по Україні, окрім як у відповідь на провокації або на відмову сісти за стіл переговорів. Ну і також Коваленко вважає, що у цій ситуації закладено ультиматум, тобто ультиматум з боку Російської Федерації. А як ви вважаєте, так, чи варто оці от обстріли, які можуть бути, які зараз відбуваються шахедами, зокрема, вважати як ультиматум або, ну, як пресинг, щоб сісти за стіл переговорів, чи ні? Думаю, що не треба довіряти тому, що ми чуємо від Z-воєнкорів і взагалом з того, що лунає зболіть, тому що росіяни – це максимально брехливі створіння, які будуть використовувати інформаційні кампанії для того, аби впливати на українське суспільство, на моральну складову і багато інших речей. Тому, звісно, що нам треба робити своє і називати провокаціями дії України щодо Росії після вторгнення останньої на нашу територію, це дійсно дуже смішно і це максимально цинічно, тому, знову ж таки, я думаю, що росіяни будуть використовувати будь-яку можливість для того, аби завдати шкоди Україні. І як в контексті знищення наших громадян, так і в контексті руйнування інфраструктури різної, тому не треба звертати увагу на те, що там говорять чи воєнкори російські, чи умовно публічні якісь особи. Але з того, що ми знаємо, про це писав Washington Post, дійсно між Україною і Росією опосередковано за участі Саудівської Аравії та Катару проходили певні консультації по можливості припинення ударів по об'єктах інфраструктури українських і по російських НПЗ. Але, знову ж таки, досягти якихось домовленостей нам не вдалося. Як ми бачимо, можемо дивитися там по останньому місяцю, тільки один день Росія не запускала по Україні шахеди. У всі інші дні, звісно, що вони намагаються десь і морально виснажувати, десь технічно виснажувати українське ППО. З іншого боку, тиснути на український соціум, на українське населення і в цілому на громадян для того, аби от формувати, ну, скажімо так, для них вигідний емоційний фон. Тому, знову ж таки, не треба звертати увагу на будь-які заяви звідти, треба думати про своє життя, берегтися, ходити в укриття і не вважати, що в рамках того, що зараз триває багато розмов в публічній площині щодо перемовин, не треба вважати, що це вирішене питання і дуже скоро війна закінчиться. Тому що насправді, окрім там бажання деяких політиків попіаритись на цьому, бути миротворцями, я маю на увазі там величезну кількість міжнародних лідерів, які в той чи час приносять різні мирні плани, на сьогодні реальних передумов для того, аби війна закінчилась в якійсь дуже швидкій перспективі, просто немає. Перспектива того, що Сполучені Штати і Європейський Союз може допомагати менше грошима, от яка Орбан назвав відкритим питанням 50 мільярдів євро, перепрошую, кредиту Україні від G7. Це буквально його заява нова на фоні перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. І я додам, що наше керівництво, зокрема міністр фінансів України Сергій Марченко, казав, що ці кошти є життєво важливими для підтримки бюджету України на наступні роки. Чи є дійсно загроза відкату того, що нам не дадуть ці кошти, які вже затвердив Європейський Союз?
Ну, дивіться, сьогодні якраз читав статтю Foreign Affairs, де якраз прописана ця історія, і це якраз гроші від заморожених російських активів, які Україні видають в рамках кредиту, але цей кредит буде погашений за рахунок 300 мільярдів, які російські є в Європі. І насправді там питання впирається виключно в українську готовність проводити реформи, там якраз по цій агенції закупівлі для армії. Я думаю, що Україна, звісно, що виконає всі ці умови і гроші отримує, тому що там якраз в цю історію і закладалась необхідність виділення 50 мільярдів в рамках там однієї програми для того, аби її не могли заблокувати республіканці в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. Ми розуміємо, що транзит в Америці буде відбуватися мінімум до 20 січня, а можливо ще й довше будуть входити в курс справи і ухвалювати якісь певні рішення новообрана адміністрація. Тому я думаю, що заяви ці Орбана, вони зараз більше виглядають як відпрацювання наративів Кремля, ніж його реальні можливості щось там блокувати. Тому що на рівні Брюсселя, Вашингтона і основних європейських столиць це питання вирішене. А наближеність Орбана до Трампа не має нас турбувати і бентежити? 100% має, і я думаю, що не в останню чергу саме тому вчора Зеленський був в Будапешті, і перед цим, перед своєю публічною перед своїм публічним виступом він проводив ще двосторонню зустріч, і очевидно, що тиск з боку Орбана тепер буде, ну скажімо так, більш реальним на нашу державу, якщо раніше ми це сприймали просто як якісь там так само скуління з боліт, то сьогодні він буде максимально намагатися просувати свої інтереси через дружбу з Трампом, але чи надасть йому якийсь там кредит на дії, чи там збільшить його авторитет сам Трамп, подивимося. Він був важливий йому в рамках виборчої кампанії, тому що він легітимізував самого Трампа, коли діючий прем'єр-міністр країни Європейського Союзу тебе підтримує. Але це не означає, що після цього якісь необмежені повноваження будуть в Орбана там чи в його кабінету і на рівні Європейського Союзу, чи там на рівні дискусії з Україною. Тим часом Європейський Союз сам очікує на торгівельну війну зі Сполученими Штатами після перемоги Трампа. Про це пише видання «Політику», каже, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв запровадити, по суті, драконівські мита на усі товари з Китаю. З Китаю це 60%, з країн Європейського Союзу це 10-20%. Так, мовляв, пояснював Трамп, що він прагне захистити американський ринок, і європейські посадовці згадують, як у 2018-му Трамп уже почав торгівельну війну, запровадивши 25-відсоткове мито на сталь і 10-відсоткове мито на алюміній з Європи. Ну і очікується, що його другий мандат, швидше за все, буде ще гіршим у цьому плані. Тут запитання, чи може це позначитися якимось чином на Україні, як взагалі Європейський Союз буде переживати президентство Дональда Трампа? Ну, складно сказати, як він буде переживати, тому що ми ще не бачили жодних рішень. І знову ж таки, це впирається в те, наскільки відрізнятиметься його передвиборча риторика з конкретними діями на посаді президента. Дійсно, щодо Китаю, він там взагалі обіцяє драконівські заходи. Але справа в тому, що міжнародна економіка, міжнародна торгівля, вона побудована на принципах вільних ринків. І якщо будуть такі дії, то очевидно, що будуть дзеркальні у відповідь на американську продукцію, і от знову ж таки, ця певна ізоляція, вона не обіцяє нікому з учасників тієї чи іншої торгової війни якихось великих економічних преференцій. Тому не просто так переносять умовно виробництво величезні американські корпорації з Китаю в Індію. Тому я думаю, що ринок просто перебудується, і є частина політики, яка потрібна для того, аби обратися, а є економічна доцільність. Умовно, чому Британія, чому США, Франція та інші постколоніальні держави багаті, тому що вони якраз використовували дешеві ресурси, вони використовували вільні ринки для того, аби продавати ту чи іншу продукцію. Тому будемо дивитись. Я не думаю, що настільки все буде жорстко, як Трамп обіцяв в рамках його економічної політики. А чи є у вас припущення, що може бути з Північно-Атлантичним альянсом? Що буде з НАТО, продовжить Трамп від учасників НАТО виділяти більше грошей, так? Чи все ж таки можливо буде ризик того, що Сполучені Штати Америки взагалі зможуть вийти із блоку?
Я не думаю, що вони вийдуть з блоку, але очевидно, що Трамп дотисне європейські країни більше вкладати в загальну безпеку світову, там виробництво зброї. Але і без самого Трампа якраз російська агресія, вона багато в чому стала тригером для розуміння країнам Європи, що треба більше виділяти. Те, що оці ситі, спокійні часи після там Другої світової війни в Європі, особливо після розпаду Радянського Союзу, закінчилися, і треба інвестувати в власну безпеку. І ми бачимо величезну кількість заводів оборонних, які почали відновлювати, якісь почали будувати. Ті самі компанії на кшталт Rheinmetall зараз проводять таку доволі широку експансію і повертаються до таких промислових обсягів. Тому я думаю, що НАТО в тому вигляді, в якому ми його сьогодні знаємо, воно залишиться, навіть попри те, що був певний скепсис і зі сторони Макрона, і оці його такі яструбині заяви, вони якраз орієнтувалися на можливі нові формати безпекової співпраці для європейських країн на фоні потенційної перемоги Трампа в виборах, яка вже стала реальністю. Але я не думаю, що США готові відійти від цієї історії. Але загальна криза проглядається великих таких союзів, якщо ми говоримо там про Північно-Атлантичний альянс, в першу чергу, звісно, там є криза і в Європейському Союзі на фоні того, що російські агенти на кшталт Орбана і Фіцо постійно підривають єдність в цих союзах. Плюс є історія там міжнародних організацій, як ООН, які знову ж таки демонструють в чергове свою неспроможність вирішувати глобальні конфлікти. Тому мені здається, що в майбутньому ефективно працювати настільки великі державні надбудови не зможуть в контексті викликів, які існують. Тому якісь локальні союзи, пам'ятаєте, колись говорили про потенційний союз України, Польщі і Британії, от такі об'єднання на фоні потенційної агресії зі сторони Китаю можуть створюватись нові для того, аби, скажімо, гарантувати більш реальні перспективи для їхніх членів. Знову ж таки, на фоні російських планів, про які там неодноразово казали вже європейські політики, щодо потенційної агресії проти Балтійських країн, проти Польщі та інших членів Європейського Союзу і країн НАТО, це якраз буде таким тригером, як воно спрацює. Тому що багато зараз міжнародних аналітиків говорять про те, що оця п'ята поправка преславута, про яку п'ята стаття, вибачте, про яку багато говорять, що вона може не спрацювати в тому вигляді, в якому всі очікують, якщо, ну, умовно буде вторгнення в якусь з Балтійських країн. І звісно, що це тоді означатиме крах всієї цієї північно-атлантичної безпекової системи, і тоді на її уламках щось буде нове виникати. Пане Артеме, дуже дякую вам за цю аналітику. Артем Бронджуков, політолог-міжнародник. Друзі, підтримайте, будь ласка, вашим коментарем це відео лайком і підпискою на YouTube-канал «Свій час», якщо ви досі не з нами. Вдячна вам, бережіть себе.